У будівельному ліцеї урочисто відкрили навчально-практичний центр із професії «Монтажник систем утеплення будівель». Відкриття відбулось за участі поважних гостей, посадових осіб з міста, області та Міністерства освіти. Символічне перерізання стрічки здійснили заступник міністра освіти і науки України Петро Коржевський, заступник голови облдержадміністрації Наталія Остапченко. Направду, це хороша подія. Хотілося, щоб це обладнання працювало не тільки на даний заклад, а на всі заклади, які здійснюють підготовку за даною професією. Більше того, хотілося, щоб тут було навчання впродовж усього життя, щоб люди, які втратили роботу, які хочуть змінити кваліфікацію, мали можливість за короткотерміновими програмами, короткими курсами отримати компетенції, вийти на ринок праці, заробляти достойну заробітну плату і бути успішними. На оновлення і модернізацію матеріальної бази у навчанні професії маляр, штукатур, лицювальник, плиточник для Бердичівського будівельного ліцею держава виділила понад 800 тисяч гривень. Яка ціль нашого навчально-практичного центру? Щоб ви, так як в Україні зараз питання стоїть дуже по утепленню будинків, по витрати тепла, то за рахунок навчання учнів, фізичних осіб, щоб ми правильно їх навчали утепляти будинки, використовувати фірми різні і в цілому, щоб Україна в подальшому наша була не енергозалежна від когось. Нове будівельне обладнання розташували у трьох майстернях. Найвартісніше – у першій, то штукатурна і шпаклювальна станції. З їх допомогою процес нанесення розчинів на стіни став механізованим. Найшвидший метод нанесення штукатурки опановують навіть першокурсники. У другій майстерні здобувачі знань разом із майстром демонструють встановлення грузової консолі підвісної люльки та підгонку лямочних монтажних поясів. Тепер із легкістю, каже директор, можна проводить реконструкційні або ремонтні роботи. І будемо не тільки учити дітей збирати, розбирати, але і в планах у нас є її розмістити для того, щоб дійсно вони працювали на висоті. У третій майстерні демонструють присутнім роботу із оздоблення систем утеплення будинку. Створення навчально-практичних центрів, зазначає заступник міністра освіти і науки, – вимога часу. На сьогодні їх 145. На створення подібних у закладах професійно-технічної освіти держава виділяє чималі кошти. На наступний тільки 20-й рік вже виділено 259 мільйонів на створення навчально-практичних центрів. Ось тут якраз і має бути компонент регіону, не менше 30% співфінансування для тих коштів, які ми будемо передбачати на створення навчально-практичних центрів. Основним замовником є роботодавець і головне в роботі професійно-технічної освіти – співпраця із тими, хто дає роботу, налагодження зв'язків і траєкторії успіху, каже замміністра освіти. І тоді заклад буде розуміти, куди він рухається, яку підготовку і для кого він здійснює, в якій кількості. На сьогодні надто складно із працевлаштуванням випускників. Ну, власне, в будівельному профілі немає проблем з працевлаштуванням в межах України. Так, тому тут якраз це та категорія людей, які з працевлаштуванням проблем не мають. У нас на даний час до 200 учнів. Хотілося б, щоб було більше, але поки що покладаємо велику надію, що в зв'язку з відкриванням навчально-практичного центру кількість учнів збільшиться і, відповідно, буде для всіх робота. Відкриття навчально-практичного центру дозволить покращити підготовку кваліфікованих робітників, а оновлення матеріально-технічної бази задля якісної освіти у майбутньому планують продовжити. Але в нас будуть і вимоги. Вимоги, які будуть виписані у проєктній заявці, де ми чітко будемо параметризувати, яким критеріям повинен відповідати навчально-практичний центр. Від естетичного оформлення до розташування обладнання, до функціоналу, до того, які послуги буде надавати, аби заклад був успішний не тільки в тому місці, де він розташований, а для всієї території області, аби він охопив максимальну кількість як педагогів, майстрів виробничого навчання дітей, аби професійно зростали усі без винятку.